Ні, Григорівна, та Галька точно з катушок злетіла. Він від неї в трусах тікає, а вона за ним із сікачем. Ти уявляєш, які жінки пішли, а? І сікачем вона за ним біжить. Ай, дурна жінка, ай, куди біг? Справедливості. Вітю, давай я тобі чаю з спокійливого зробити. Чаю? Смоли мені, краще, гарячої зварні. Та чого? Кого ти так побиваєшся? Вона ж не сказала тобі ні. Ага, і так теж не сказала. Ну, скажи, ну то, ти жінка чи ні? Ну, от, що означає це, Алене? Мені потрібен час, щоб подумати. Це швидше так, чи швидше ні? Ну, я думаю, що коли жінка категорично не згодна, вона одразу про це скаже. Ось бачиш, навіщо думати, якщо не згодна? Так що розслабся. Ага, розслабся. А може вона... Може їй потрібен час для того, щоб придумати, як би так зробити, щоб її відмова не образила мені, а? Може, вона взагалі познущатись просто наді мною хоче? Як думаєш, Зоріна? Я ніяк не думаю. Та я не знаю. Що тут думати? Ну, якщо так, то нема чого й думати, правильно? А якщо ні, то теж нема чого думати. Слухай, Вітю, нащо ти себе так мучиш? Тобі треба заспокоїтися, відволіктися, зайнятися чимось. Не можу, я нічим займатися. Весь час прокручую в голові, але не слова. Мені треба подумати. Ну, що тут думати? Ну, відповіді то всього дві. Ну, або так, або ні. Ну, що тут можна думати? Я збожеволюю з нею скоро. Це ми з тобою скоро збожеволюємо. Вона ж не одразу тебе відшила. Отже, маєш шанс. Рознився тут, а? Ти чоловік чи хто? Ну, так, от чого він на мене весь час кричить? Ну, мені так погано. Слухай, він хвилюється за тебе. Ага, хвилюється. Та я за себе хвилююся. О. Точніше, за свою психіку. Ага. У мене вже мозок вибухне через оцього... Не знаю, як його назвати вже. Усім привіт. А чого це? У Зорі немає мозок вибухнутий. Щось сталося? Нічого не сталося, просто... Просто це особисте. Нічого не сталося. От і добре, бо в мене не день, а дурдом якийсь. Усіх субота, як субота. У мене як завжди. Чергове вбивство? Я би сказав, позачергове. Ви знаєте депутата Максима Барчука? Ми сьогодні його знайшли із кулею у скроні. Ну, і не дивно, що після тих скандалів він пустив собі кулю в лоба. Тут не все так просто. Шеф терміново викликав. Я приїхав, а тут таке. Він часто працював по суботах? Ні. Але у нас засідання комітету в понеділок. Треба було папери підготувати. Як думаєте, чому ваш шеф застрелився? Ну, ви, певно, самі знаєте. Протягом останніх тижнів у нього було багато проблем. От і не витримав тиску. Пане підполковнику, можете підійти? Є щось цікаве? Поглянь на руку з пістолетом. Нічого не насторожує? Рука з пістолетом завжди насторожує. А ти що на руці, який тримає пістолет? Крові взагалі немає. Тобі ні про що не говорить? Твою дивізію стріляв хтось інший, а потім вклав пістолет у руку. Барчука вбили. Вітю, а про які скандали ти казав з Барчуком? Щось серйозне? Ну, порівняно з вбивством, то це дрібниці.
Два тижні тому на засіданні слідчої комісії, яку очолює саме цей Борчук, він мав звітувати. Журналістів набігло ціле море. А він раптом виходить і каже, що його цей звіт зник. Ну, якось так все недолуго. Журналісти їй написали, що, напевно, депутат таким чином прикриває проколи цієї комісії. Ну, як школяр, який не виконав домашнє завдання. Я читав, що спали телефонні розмови Барчука з керівником фракції. Мова йшла про голосування земельного закону. Це дуже серйозно. А потім в мережі виплило фото Барчука, коханки, дитини. Наша журналістська братія одразу роздула скандал. Дружина подала на розлучення. Крах сім'ї, крах сімейних стосунків. Я піду. Що це з ним? Ой, не зважай. Любовні переживання. Знаєте, що я думаю? Про Мовчана? Про Барчука. Хтось старався, щоб останні тижні життя Барчука були нестерпними. І самогубство мало здаватися логічним виходом із ситуації. Тобто, хтось ретельно все продумав і підставив. Тільки хто? Той, хто мав доступ до документів, телефону, особистого архіву Барчука. Хоча б, наприклад, його помічник. Як там його звати? Сергій Здоренко. До речі, він перший приїхав на роботу і знайшов тіло о пів на другу. Ну, я не думаю, щоб він був здатен на вбивство. А що тут думати? Наталка права. Треба цього помічника потрусити. Так він в понеділок має прийти дати свідчення. А навіщо нам чекати до понеділка? Давай зараз його наберемо і потрусимо. Ну, давай. Номер. Так. Зв'язок відсутній. Схоже, він викинув сімку. От чорт. Вона стояла переді мною, таке перелякане, портфель обіймало. І повірив, що таке нещастя просто не здатне когось вбити. Якраз саме такі, Андрійку, здатні на все. Ну, чого ти, а? Ось, на, тримай. Не розстроюйся. Дякую. Гарна цибуля. Зловили того Здоренка в останній момент. Падло таке. Надумав тікати до Індії. Так а чого він тікав? Він зізнався в вбивстві? Ні. Зараз маю його допитати. Але втеча – це і є доказ про вини. Нікуди я не тікав. Просто вирішив поїхати відпочити. І карму почистити. Не треба мені тут баки забивати. Я чекаю щиросердного зізнання. У чому ви хочете, щоб я зізнався? У тому, як зливали інформацію і підставили свого шефа. У тому, як вбили його і замаскували це під самогубство. Єдине, що мені не ясне, пане Здоренко, чому ви скомпрометували і вбили Барчука? З особистого мотиву, чи вас хтось найняв? Я не вбивав його. Пане Здоренко, з хвилини на хвилину
буде готова трасологічна експертиза. І якщо на ваших руках виявлять сліди від пороху, я вам не заздрю. От і чудово. Бо ваша експертиза доведе, що я не вбивав Максима Вікторовича. Якщо не вбивали, чому тікали? Злякався. Бо і коли в офісі сказали, що це підстава, що це може бути вбивство, я й прикинув, на кого подумають, на мене. Ну, а чому одразу на вас? Так субота ж, в приймальні нікого. А потім доводь, що Барчук сам мене викликав, що я перся спирятина і виявив труп. Я одразу викликав поліцію. Час смерті Барчука – 13:30. Здоренко стверджує, що шеф викликав його на роботу о 12:30. Спирятина до Києва 150 кілометрів. Ну, якщо дуже швидко їхати, більше години. Можливо, Здоренко каже правду, і він не вбивав Барчука. Тоді треба подумати, хто міг бажати смерті депутата. Хочете, мій навігатор в машині перевірте, хочете, людей попитайте. Я їхав з Пирятина. І взагалі, чому ви в мене вчепилися? Чому не думаєте, що Барчука вбила людина, яка справді мала більше причин на це вбивство? Яка саме людина? Катерина Барчук. Вона коли почула, що шеф живе на дві сім'ї, вона просто скаженіла. Ну, ти міг би бути обережніше. Що ти собі думав? Вітаю. Твій шеф у себе? Син, розумієш? Так, але краще зайдіть пізніше. Тож я подаю на розлучення. І що я там доб'єся? Я все одно забезпечу своїй дитині гідне життя. А далі я вже нічого не чув. Але будь-яка жінка після такого скандалу вбила б його. Ну, це надто банально, пане Здоренко. А чому ви не кажете для відмазки, що Барчука вбили через його політичну діяльність? Ви про слідчу комісію. Не смішіть. Шеф ніколи не був знаковою політичною фігурою. У мене в душі зараз пустка. Я померла. Я померла разом із ним. Я так його люблю. Навіть після того, як дізналася про зраду дитину? Господи. Та яке це має значення? Я давно знала. У нас було щасливе життя. Єдине, що правда, не було дітей. Максим 5 років тому зрішив із секретаркою. Думаю, Ліля навмисно його звабила, щоб завагітніти. Ну і народився Степанчик. Максим повністю забезпечував сина, але ніяких інтимних стосунків з Лілією більше не мав. Он як? А за нашою інформацією, незадовго до вбивства Максима, ви з ним дуже посварилися саме через коханку і дитину. Погрожували розлученням, на що він відповів, що це нічого не дасть. Він все одно буде забезпечувати свого сина. Боже, яке ж воно дурне, а? Хто? Помічник Максима, той Здоренко. Це ж, певно, він підслухав розмову. І що не дочув, те добрехав. Чому ваш шеф застрелився? Стріляв хтось інший, а потім клав пістолет у руку. Хтось старався, щоб останні тижні життя Барчука були нестерпними. Тільки хто? Він вбивав Максима Вікторовича. Хто міг бажати смерті депутата? Дружина Барчука дізналася, що чоловік має іншу сім'ю. Я подаю на розлучення. Ви з ним дуже посварилися саме через коханку і дитину.
ти собі думав, а? Ти міг би бути обережнішим. Це фото було в моєму комп'ютері. Я просто уявлення не маю, як. І взагалі, кого це повинно хвилювати? Це мій син. Так отож, для твоєї кар'єри буде краще, коли ти будеш жити разом зі своєю дитиною. Я подаю на розлучення. І що ти доб'єшся? Я в будь-якому випадку забезпечу своєму сину гідне життя. Ну все. Все. Заспокойся. Все буде добре. Ми ж не таке переживали. Максиму було байдуже, хто що подумає. Він тоді мене заспокоїв. Тепер ви збираєтесь утримувати сина свого чоловіка. Максим про все потурбувався завчасно. Наче знав. За заповітом, Ліля отримує щомісячну суму на дитину. А після повноліття Степанчик успадкує бізнес. І вас це влаштовує? Так. Максим це обговорював зі мною. І я думаю, так правильно. Катерино, скажіть, як на вашу думку, хто міг бажати смерті вашому чоловіку? Навіть не знаю. З нашого спільного кола знайомих у нього не було недоброзичливців. А про роботу Максим ніколи не говорив вдома. Казав, що всі робочі питання треба лишати за порогом. І ти їй повірила? Так, у Катерини не було мотиву вбивати чоловіка. Його смерть для неї – кінець світу. Ну що ж, тоді треба зрозуміти, для кого смерть Барчука стала початком. А що з секретаркою? Лілія Муринець звабила депутата, бо сподівалася, що через дитину він піде до неї. А він не пішов. Уявляєш її розчарування? Ти думаєш, що коли перша спроба розлучити Барчука не вдалася, секретарка злила журналістам інформацію, що депутат живе на дві сім'ї, сподіваючись, що Катерина таки подасть на розлучення. А тут знову облом. І тоді розчарована і ображена секретарка вбиває Барчука. І ти зауваж, ані вона, ані дитина нічого не втрачають. Тільки навпаки. Отримала повне щомісячне утримання і величезний спадок. Треба домовитися з нею про зустріч. День добрий. Лілія Маринець? Так. Це ви мені телефонували? Ви хотіли поговорити з приводу вбивства Максима? Скажіть, будь ласка, вчора о першій годині дня, де ви були? З малим до лялькового театру, ходили потім в музей. Вихідний же. Ну так. А хтось підтвердити це може? Господи, ви мене підозрюєте? Я не... Може, касирка нас пам'ятає? Я ж його фоткала зараз. Ага. Ось він, на майданчику, задоволений. А, до речі, тут і час є. 13:05. Ну, так, бачу. 13:05. Ви справді подумали, що це я застрелила Максима, батька мого Степанчика? Наразі ми перевіряємо усі версії. Ясно. А ви вже знайшли того, хто компромат зливав пресі на нього? На жаль, ні. А ви когось підозрюєте? Підозрюю. Вся ця інформаційна атака почалася, коли Максим очолив слідчу комісію в Раді з приводу забудовників шахраїв. Стривайте, ви гадаєте, що вбивство якось пов'язане з його роботою? А я не гадаю.
Я впевнена на 200%. Стривайте, помічник Сергій Здоренко. Він казав, що Барчук був неважливою фігурою в політикумі. Цей Здоренко, я завжди казала, що він трішки дебілкуватий. Ну, як депутат ще на такій посаді, може бути неважливою фігурою. Важко 2+2 скласти. Нова посада, інформаційна атака, вбивство. Все. А з ким Барчук контактував найчастіше? Із забудовників? Ну, з цими забудовниками він тільки почав розбиратися, а з компанією «Швидкобут» він дуже довго возюкався, це я пам'ятаю. Ви їх потрусіть. Може, це вони його вбили? Вітю, може, з'їсиш щось? Мені шматок у горло не лізе. Толку, мені навіть коньяк не лізе. Ну, це не так вже й погано. Кому як, а мені не до жартів. Я так більше не витримаю. Я бачу. Тільки я не знаю, чим я можу тобі допомогти. А допомогти ти якраз можеш. Наталко, поговори з Галочкою. Ну, щоб вона припинила мучити мене. Вічу, ти сам себе мучиш. Повторне заміжжя для Алли – це серйозний, важкий крок. Особливо після ЗАЗа. Важкий крок. Після ЗАЗи. Дякую. Вітю! Пане Хоменко, зупиніться, давайте поговоримо. Все ще. Дивіться. Зупинитися? Ви мене тут мало вбивстві не звинувачуєте. А я вам хочу показати документи, що у мене тут все чесно, все законно. Угу. Проти вашої компанії давно відкрите кримінальне провадження. Тисячі обдурених вкладників. Ким обдурених? Кризою в країні? Об'єктивним ростом цін на будівельні матеріали? Чинушами з міськради, які то виділяють землю під будівництво, то забирають її. У цій справі постраждала сторона якраз наша фірма. Так, але попри все, все одно продовжуйте продавати квартири в неіснуючих будинках. А якось же треба закінчити те, що вже почали будувати. Ми дбаємо про людей. В першу чергу про тих, які вже давно чекають на заселення у нові квартири. А діяльність комісії Барчука – просто фарс. Політична показуха. Він чудово знав, що у нього нічого проти нас немає. Ми закон не порушували. Якщо треба, я вам надам копії усіх документів, щоб ви не думали, що якийсь там пройдисвіт. Не треба. Проти цього швидкобуду вже 3 роки ведуться слідчі дії. Зібрано сотні скарг, свідчення постраждалих. Компанія вщент скомпрометована. Я не думаю, що Барчук зібрав якусь інформацію, через яку його вбили. Та й спосіб вбивства особистий. Спершу зганьбили на всю країну, а потім зімітували самогубство. Та лиш дружина Барчука, вона не говорила нічого про те, що у Барчука були якісь особисті недоброзичливці. А Катерина сказала, що не знає таких. Мені здається, що ключ до нашого розслідування лежить у особистому комп'ютері Барчука. Якщо жодних зачіпок немає, варто перевірити. Ось, тримайте. Може, потрібно щось ще? Ви кажіть, я віддам усе, що допоможе розслідуванню. Ноутбука буде достатньо. Ой, Вірочка, дякую. А у вас є якісь зачіпки? Може, якісь припущення, хто застрелив мого Максима? Знаєте, ми розглядаємо різні версії. Не виключаємо вбивство через професійну діяльність, але більше схиляємося до особистої помсти. Катерино, скажіть, будь ласка, а звіт на засідання слідчої комісії Максим готував у офісі? Здається, вдома. Вірочка, що з тобою? Вам зле? То просто в голові запаморочилося. Може, швидко? Ні, не треба. Певно, дякую. Тиск підскочив. Я
піду полежу. Так, звісно, йди. А це ваша помічниця? Троюрідна сестра. Після смерті чоловіка перебралася до нас. Вона у вас працює? Ні. Вірочка технолог на м'ясокомбінаті. Ну і в подяку за житло готую для родини. Допомагає, як може. І дуже мене підтримує в моєму горі. Знаєш, про що я подумала? Інформаційна атака на Барчука почалася з того, що йому підмінили документи. І що? Потім виклали в мережу фото з коханкою і сином, який він зберігав в особистому комп'ютері. Я розумію, куди ти хилиш. А той запис телефонної розмови з головою фракції? Ну, згадай, що він там каже. Ніч на дворі. Скоріш за все, він розмовляв з дому. Отже, усі атаки на Барчука велися не ззовні, а зсередини. Але ж з Катерини Барчук ти сама усі підозри зняла. А троюрідна сестра Віра? Вона, як почула, що ми розслідуємо вбивство Барчука, ледь не замліла. Віра, Віра, Віра. Угу. Треба зібрати на неї якомога більше інформації. Якщо вам Віра треба, то вона в холодний цех пішла. Або в кабінеті сидить. Провести? Ні, дякую, ми самі знайдемо. Жені, ми спочатку хотіли з вами поговорити. Кажіть, я жінка проста. Мені приховувати нічого. Та й детективів ніколи в житті не бачила. Кіно прям. А з Вірою ви давно знайомі? Та давненько, років 15. Її муж Вовка воєнний був. Рік тому помер. Дочка Ярослава харчової промисловості вчиться. Ступами матері, так сказати, йде. А чому Віра у родичів живе? Бо коли Вовка живий був, вони кімнатку в гуртожитку мали. А після того, як він помер, та сестра, чоловік якої депутат, каже, ну чого ти там одна будеш? У нас дім великий. Я скажу окремо, їй від інституту гуртожиток дали. Ясно. Женю, скажіть, а ви останнім часом не помічали якихось змін у характері Віри? Якоїсь дивної поведінки? Ой, було. Точно було. Йду якось цехом, бачу, вона сидить, реве. Питаю, що сталося. Мовчить. Ну, я й подумала, це ж скоро год, як чоловік помер. Любила вона його дуже. Ну, що ж, все цілком природне. Так, то воно так. Але Віра якась нервна стала. На практикантів накинулась. Хоча до цього тиха, як миш була. А та історія з ногою, то взагалі капець якийсь був. Ні, Григорівна, та Галька точно з катушок злетіла. Він від неї в трусах тікає, а вона за ним із сікачем. Ти уявляєш, які жінки пішли, а? І сікачем вона за ним біжить. Ай, дурна жінка. А, куди бігти? А що це? Агенти справедливості. Я не вбивав Максима Вікторовича. Хто міг бажати смерті депутата? Дружина Барчука дізналася, що чоловік має іншу сім'ю. Я подаю на розлучення. У Катерини не було мотиву вбивати чоловіка. Лілія Морониця звабила депутата, бо сподівалася, що через дитину він піде до неї. А він не пішов. А ви когось підозрюєте? Нова посада, інформаційна атака, вбивство. Все. А діяльність комісії Барчука – просто фарс. Усі атаки на Барчука велися не ззовні, а зсередини. Чого ти злякалась? Ні,
завжди справжня, Сіліконова, Віра. Віра. Ну чого? Ну хочеш, я зараз піду до тих м'ясників і сама їм ноги повириваю, щоб вони тебе більше не лякали, Вір. Ну що за ідіотів взяти, крім аналізів? Ну. Вір. Ну, в холодильник повісили у п'ятницю. Барчука застрелили в суботу. Тату на путафорській нозі було дуже схоже на тату Віриної дочки. Я ненавиджу такі ситуації. Всі непрямі докази вказують на Віру. А що ми їй можемо пред'явити? Врешті, навіть якщо це Віра, скоріш за все, вона була виконавцем. А ця нога для неї була якимось сигналом. Привіт, Юрочко. Як справи? Підібрав пароль до комп'ютера Борчука? А ви в мені сумнівалися. Наталі, ти добре сидиш? Так, добре. Вадим теж. Кажи, ти на гучному зв'язку. От спочатку в мене умова. Перекажіть Ситнику, щоб включив мене до списку на якусь круту державну нагороду за неймовірну вправність у розкритті тяжких злочинів. Та кажи вже. От ти такий задоволений, ніби в лотереї виграв. Повірте, це краще за лотерею. В комп'ютері Борчука я знайшов інформацію. І не просту, а таку, за яку його варто було вбити. Я знала, що рано чи пізно ви до мене прийдете. Ви ж уже знаєте, що... Що ви вбили Борчука, так? Але я не хотіла. Мене змусили. Я не мала вибору. Вони... Вони викрали мою доньку. Алло? Твоя донька у нас. Що? Хто це? Де Яся? Слухай сюди. Ми викрали твою Ясю і вб'ємо, якщо не підеш на наші умови. Дурні у вас жарти. Мамо, вони не жартують, вони вб'ють мене. Ясю, що сталося? Ми не жартуємо. Скажеш комусь, дочки не побачиш. Зрозуміла? Зрозуміла. Я думала, що вони будуть вимагати гроші. А вони сказали, щоб я витягнула з портфеля Максима документи. Ну, я подумала, це не найстрашніша вимога за повернення Ясі. Але це був лише початок. Так. Потім вони сказали, щоб я записала телефонну розмову. Розповіли, як. Потім, щоб дістала фото з сином. А як ви підібрали пароль до комп'ютера? Так, Максим такий пароль придумав, що сам його постійно забував. От цей пароль і валявся на столі. Я була впевнена, що на цьому все скінчиться. Але мені поставили ще одну умову. У тебе ще одне завдання, і можеш забирати свою дочку. Я готова. Але, здається, Барчук почав щось підозрювати. Тому ти його вб'єш. Що?
Я не можу. Як його вб'ю? Як хочеш. Тільки усе має бути схоже на самогубство. І не тягни, інакше отримуєш свою Ясю частинами. Не віриться, що все це зі мною відбувається. Вбити Максима. За що? Не знаю, як у мене серце витримало. Я не могла. Поки не побачила я серед свинячих ту ж штучну ногу. Так, ви вже й про ногу знаєте. Там було таке саме тату, як і у Ясі. Я зрозуміла, що це погроза. Або вбивай, або ми твою доньку. А де ви пістолет взяли? Це чоловіка мого. Покійного. Він же був військовим. Колись купив у якогось прапорщика. Ще казав, що там номер збитий. Мовляв, ніде не зареєстрований. Максим був хорошою людиною. Але я не могла втратити Яську. В суботу Максим поїхав на роботу до себе у приймальню. Ну, я і за ним. Віра? Щось сталося? Скатаєш щось? А, скатую все гаразд. Просто погано спала. Ну, то сиділа б вдома. Що тебе принесло? Та вдома щось не сидиться. От я і подумала, у мене ж вихідний сьогодні, то може я поприбираюсь? Якась дивна. Навіщо прибирати? У мене прибиральниця є. От вихідний, відпочинь, я не знаю. З Яською зустрінься, в кіно сходіть, якщо вдома не сидиться. Бачу, яка у тебе тут прибиральниця. Подивись, пилюки повно. Роби, що хочеш. Головне, не відволікай. Я поїхала додому. Через годину мені зателефонувала Яся і сказала, що її відпустили. Мені так шкода. Ненавиджу себе. Катя і Максим стільки для мене зробили. А чим? Чим я їм відплатила? Проклята вбивця. Олег Сергійович Лепківський. Ти з дуба впав. Я народний депутат України. У мене є всі необхідні документи, щоб вас затримати. Завтра ти полетиш із посади, із роботи. Це політична заказуха. Кажи, хто тебе натравив? Хто заплатив? Заспокойтеся. Я зараз буду говорити, а ви слідкуйте, щоб я не помилявся. Отже, Олег Сергійович Лепківський, народний депутат чотирьох скликань, позафракційний.
в політичних скандалах помічений не був. Я все правильно говорю? Не помиляюся? А Ситник, я скажу тобі, красень. А ми з тобою що? Наче ні? Тобто мене затримали за те, що я позафракційний? Ні. Вас затримали за підозрою у вбивстві Максима Барчука. Давай, Ситник, мочи його. Маячня! Барчук вчинив самогубство. Якби на мене вилили стільки компромату, я б теж застрелився. Саме на це ви сподівалися. А коли не вийшло, змусили Віру Задорожну вбити його. Це вже на голову не налазить. Мені теж. Це ж треба бути таким покидьком, щоб роками обкрадати вкладників будівельної компанії, прикидатися чесним депутатом і бути на чолі цієї будівельної піраміди. І коли 2 місяці тому слідчу комісію очолив Максим Барчук і одразу з'ясував, що всі ниточки ведуть до позафракційного, тихого, непомітного депутата Лепківського, цей покидьок викрадає доньку родички Барчука і змушує збирати на нього компромат. Ви думаєте, що ви мелете взагалі? Ви уявляєте, які для вас будуть наслідки? Я завжди думаю, пане Лепківський, тільки от наслідки будуть для вас. І коли компромат не подіяв, а Барчук не припинив роботу і все ближче підбирався до вас, ви наказали Вірі Задорожній прибрати Барчука, а в разі відмови пригрозили вбити її доньку. Я відмовляюсь це слухати. Я не знаю ніякої Віри, ні її доньки. Як же не знаєте? А ви, Ярославо, впізнаєте цього чоловіка? Зараз Лепківський їх залякає. Вони нічого не скажуть. Ну. Це він керував тим бидлом, яке мене викрало. Він їм наказував. Дякую. Можете йти. Окрім того, ми в комп'ютері Максима Барчука знайшли документи, які засвідчують вашу безпосередню участь в афері «Швидкобуду». І ми затримали тих охоронців, які викрали дівчину. Вони дали свідчення проти вас. Так що мені залишається нагадати вам, щиросердне зізнання може бути зараховано у суді. Важкі вихідні видалися. Це що виходить? Ми добу нічого не їли. О, схоже на те, але й сил кудись йти у мене нема. Вірю. Але навіщо розумні люди вигадали замовлення по телефону? О, це добре. Алло, добрий вечір. Можна замовити 2 порції вареників? Бринза, зелень і качка. І з вишнями. І вареники з вишнею. Угу. Так. Чекаю. Привіт, Мовчан. Так, у офісі. Доставку замовляє, тому і зайнята. Та ми додому зараз збиралися. А, ти вже під дверима? Мовчан зараз прийде. Тільки не це. Ні-ні, це не вам.